червні місяці Конгрес Сполучених Штатів оголосив, скажімо так, набір в програму «Відкритий світ», згідно якої освітяни, представники місцевого самоврядування, бізнесмени відвідають Сполучені Штати для того, щоб, скажімо так, обмінятися досвідом, зав'язати контакти, кожен в своїй сфері, і в подальшому їх розвивати. В червні місяці я подав документи, став переможцем цієї програми. В групі двох міських голів і трьох сільських голів ми їдемо в Америку, де нам, ну, згідно програми, вже будуть показувати, як працює місцеве самоврядування в Сполучених Штатах. Будемо відвідувати лікарні, тюрми, поліцейські дільниці, міські ради, сміттєпереробні заводи, торгівельно-промислові їхні палати і таке інше. Не буде мене близько 10 днів. В принципі, можу сказати наступне. Уряд Сполучених Штатів любить працювати з тими міськими головами, міськими радами, які, з якими він знайомий, які пройшли певну співбесіду, які побачили американські цінності. А уряд Сполучених Штатів – це теж досить сьогодні, на сьогоднішній день, великий фінансовий спонсор і по наданню грантів, по наданню фінансової, технічної підтримки і таке інше.